Кохання стає прив'язаністю, тому що кохання немає. Ви просто грали та обманювали себе. У реальності існує прив'язаність, а кохання було лише прелюдією. Щоразу закохуючись, ви рано чи пізно виявляєте, що перетворились у інструмент. З цього починаються усі нещастя. Який механізм цього? Чому це відбувається? Коли кохання стає прив'язаністю, воно перетворюється у тягар, у пута. Чому кохання стає прив'язаністю? Перше, що потрібно зрозуміти, це те, що якщо любов стає прив'язаністю, це значить, що ваша любов була лише ілюзією. Ви просто грали і думали, що це любов. Насправді ви потребували прив'язаності. І якщо копнути ще глибше, ви виявите, що також хотіли бути рабом. Завжди існує легкий страх свободи, і всі хочуть бути рабами. Всі, звісно, кажуть про свободу, але ні у кого немає сміливості бути по-справжньому вільними. Оскільки, якщо ви вільні, по-справжньому, ви самотні. Якщо у вас вистачає сміливості бути самотніми, тільки тоді ви можете бути по-справжньому вільними. Але ніхто не є настільки сміливим, щоб бути самотнім. Вам постійно хтось потрібен. Чому вам хтось потрібен? Ви боїтеся своєї самотності. Ви самі собі набридли. Більш того, коли ви одні, все втрачає зміст. Коли ви з кимось, ви зайняті. Ви не діляєте усьому, що відбувається, штучний зміст. Ви не можете жити заради себе, тому починаєте жити заради когось. Те ж саме стосується тієї людини, заради якої ви живете. Інше, вона не може жити в самотності і починають шукати когось. Двоє людей, які бояться своєї самотності, зустрічаються та розпочинають гру. Гру в любов. Але глибоко всередині вони тяжіють до прив'язаності, вірності та рабству. Тому рано чи пізно ваші бажання здійснюються. Це одне з найбільш нещасть у світі. Чого б ви не побажали, все збувається. Рано чи пізно ви добиваєтесь свого, і прелюдія закінчується. Виконавши свою функцію, вона закінчується. Коли ви стаєте чоловіком та жінкою, рабами один одного. Коли відбувається шлюб, любов зникає. Тому що любов була лише ілюзією, під прикриттям якої двоє людей хотіли стати рабами один одного. Ви не можете напряму попросити про рабство. Це надто принизливо. І ви не можете напряму попросити когось: «Стань моїм рабом». Тому ви кажете: «Я не можу жити без тебе». Але зміст той же, суть одна і та ж. І коли це істинне бажання здійснюється, любов зникає, і ви починаєте відчувати себе зв'язаними і поневоленими, і вступаєте в боротьбу за звільнення. Запам'ятайте, це один з парадоксів розуму. Все, що ви отримуєте, вам набридає. Все, що не отримуєте, стає об'єктом устремління. Коли ви самотні, ви прагнете рабства, уз. Коли опиняєтесь в рабстві, починаєте прагнути свободи. В дійсності тільки раби прагнуть свободи, а вільні люди прагнуть знову стати рабами. Розум коливається, мов маятник від однієї крайності до іншої. Любов не може стати прив'язаністю. Потреба заключалась у прив'язаності. Любов була лише приманкою. Ви шукали рибу із іменням прив'язаність. Любов була лише приманкою для цієї риби. Коли риба спіймалась, приманка викидується. Запам'ятайте це, і що би ви не робили, заглядайте вглиб себе, щоб вияснити істинну причину своїх дій. Якщо є справжня любов, вона ніколи не перетвориться в прив'язаність.
Який механізм перетворення любові в прив'язаність? Як тільки ви говорите коханій чи коханому, люби тільки мене, ви починаєте ним або нею володіти. А як тільки ви володієте кимось, ви наносите йому глибиннішу образу. Перетворюєте його в річ. Коли я володію вами, ви вже не людина. Ви просто один з предметів мого інтер'єру. Ви річ. Я використовую вас. Ви моя річ, і нікому іншому я не дозволю вас використовувати. Це договір, згідно якого ви також володієте мною і перетворюєте мене в річ. Ми домовились, що ніхто крім вас не вправі мене використовувати. Обоє партнери відчувають себе зв'язаними і поневоленими. Я роблю з вас раба. У відповідь ви також перетворюєте мене в раба. Згодом починається боротьба. Я хочу бути вільною людиною, і в той же час я хочу володіти вами. Ви хочете зберегти свою свободу, володіючи при цьому мною. У цьому і заключається причина боротьби. Якщо я володію вами, ви будете володіти мною. Якщо я не хочу бути вашою власністю, я не повинен володіти вами. Відчуття власності не повинно ставати між нами. Ми повинні залишатись індивідами і жити як два незалежні види свідомості. Ми можемо зближуватись, ми можемо розчинятись один в одному, але не володіти один одним. Тоді немає ні рабства, ні прив'язаності. Прив'язаність – одне з найбільш потворних явищ. Коли ви прив'язані, ви губите свою самотність, ви губите все. Заради того, щоб відчути вдоволення від того, що в комусь потрібні, що у вас є хтось, ви втрачаєте все. Ви губите себе. Але фокус у тому, що намагаючись бути незалежними, ви перетворюєте іншу людину в власність з інших, а інший робить те саме. Отже, не ставайте власниками, якщо самі не хочете бути власністю. Нікого не перетворюйте в раба, інакше самі станете рабом. Так звані пани завжди є рабами своїх власних рабів. Ви не можете стати чиїмось паном, не ставши чиїмось рабом. Це неможливо. Ви можете бути паном лише у тому випадку, коли ніхто не є вашим рабом. Це звучить парадоксально, але ви можете бути паном лише в тому випадку, коли ніхто не є вашим слугою. Ви заперечите. Тоді у чому заключається зміст панування? Як я можу бути паном, коли ніхто не є моїм рабом? І все ж я стверджую, що тільки в цьому випадку ви пан. Ніхто вам не раб, ніхто не намагається зробити раба з вас. Любов до свободи, устремління до звільнення означає, що ви прийшли до глибинного розуміння себе самого. Тепер ви знаєте, що самодостатні. Ви можете з кимось розділити своє життя, але ви не потрапляєте в залежність. Коли усвідомлюєте свою внутрішню сутність, свій центр, лише тоді любов не перетворюється у прив'язаність. В інакшому випадку любов неминуче стає нею. Якщо ви пізнали свою внутрішню сутність, любов стає вірністю. Але передусім, щоб любити, ви маєте бути. А вас немає. В даний момент вас немає. Немає внутрішнього центру усвідомлення. Тому, що б ви не робили, це не так. Спочатку будьте. Тоді ви зможете ділити своїм буттям. До того ж, що би ви не робили, все стає прив'язаністю. Нарешті, якщо ви боретесь з прив'язаністю, ви також робите помилку. Від прив'язаності так легко не втечеш. Вона прийме нові форми, нові риси. Ви будете обдурені, але вона нікуди не зникне. Тому не боріться з прив'язаністю, просто намагайтесь зрозуміти, чому вона виникає. І ви пізнаєте її глибинну причину. Прив'язаність виникає тому, що ви відсутні. Ваше «я» відсутнє. І тому ви намагаєтесь примкнути до чого-небудь, щоб відчути себе у безпеці. Внутрішньо ви не укорінені. Тому ви намагаєтесь пустити коріння назовні. Коли ж ви укорінені в собі, коли знаєте, хто ви є, коли знаєте свою сутність,
свою свідомість, тоді ви ні до чого не прив'язуєтесь.